Передбачається скасувати кілька видів податків. Зокрема, збір запровадження деяких видів підприємницької діяльності. Але з точки зору формування місцевого бюджету і впливу територіальних громад на розміщення окремих торгових об'єктів, цей податок, на мою думку, був важливий для місцевого бюджету. Збір за місця для паркування транспортних засобів. Невеликий вплив буде, якщо його скасують, тому що сьогодні у нас практично десь 4-5 платників сплачують цей податок. Туристичний збір. Цього суми настільки мізерні були з точки зору поступлень, що по ньому можна було лише, мати як індикатив туристичної галузі. Податок сам був дуже мізерний, 1% від оборота.